Віра Григорівна – продавчиня полтавського ринку. Торгує фруктами з власного садка. Свою продукцію вважає натуральною. Як не бризка на яблучко, воно завжди буде якимось чи з паршою, чи з дірочкою, чи що. А якщо бризка не все, ото завжди воно буде чисте, чисте, гладке. Полтавець Володимир говорить, мед і м'ясо купує домашні, аби зберегти здоров'я. Цього разу на ринок прийшов за сметаною. Вкусніший борщ і запах не той, а то вкинеш там. Що ж, як вона може в холодильнику місяць стояти, ні скиса, ніде нічого. За натуральними продуктами на ринок прийшла і пенсіонерка Людмила Миколаївна. Чого ж вибираємо? Щоб здоров'я було кріпше, не хочеться ж хімії. Продукції без хімії на Полтавщині агровиробники почали вирощувати більше, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов. Наша область є прикладом виробництва органіки в Україні. Головна задача не тільки виробництво ради самого виробництва. Ми говоримо за те, щоб органічна чиста продукція в першу чергу поступила на столи дитячих закладів, лікувальних закладів. Українська органічна продукція має попит на міжнародному ринку. Про це на регіональному семінарі розповіла керівник консультаційного органу КЮС Ксенія Глаченко. З країни постачають зернові, ягоди і сировину. Головні імпортери в Україні – Німеччина, Сполучені Штати Америки, Нідерланди і Данія. Органічна їжа, за словами Юлії, дорожча, ніж звичайні продукти. Надбавка за органічну якість складає десь приблизно 30% до звичайної продукції. Але дуже залежить від типу продукції, яка продається, наскільки вона в попиті зараз в тренді на цей час, від країни, куди йде продукція, переважно від особистих також взаємовідносин між експортером і імпортером. Дорожче, зате якість вища, каже представник швейцарсько-українського проекту «Розвиток органічного ринку в Україні» Руслан Білик. Органічний – це нативний молочний продукт, який не містить пестицидів, антибіотиків і інших залишкових кількостей токсичних елементів. Розрізняти справжню продукцію від підробки представник сертифікаційної компанії «Органік Стандарт» Юлія Галашевська пропонує за маркуванням. На споживчу етикетку має бути нанесено євролисток. Обов'язково має бути зазначено код сертифікаційного органу. Тут зазначено код сертифікаційного органу «Органік Стандарт» UAP-108 і місце виробництва. Сертифікат на виробництво органічної продукції на Полтавщині мають 12 підприємств. Оля Бацула, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.